Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. Посол США в ООН Нікі Гейлі заявила, що не довіряє Володимирові Путіну і вкотре засудила анексію Криму. Вона також додала, що такої ж позиції дотримується і в Білому домі. Про це Гейлі сказала в ефірі телеканалу ABC News. Як посол США в ООН, я маю чітку позицію щодо Росії. Вона залишається незмінною. І вкотре заявляю, що втручання Російської Федерації в Україну і анексія Криму – помилка. У цьому зі мною погоджується і президент Трамп, і його адміністрація.